розвідка повідомляє про вирішальну осінь. Що мається на увазі під словом «вирішальну»? В першу чергу мається на увазі можливість українських захисників не просто остаточно зупинити російський наступ, так, і відповідно продовжувати ефективно різати їхню логістику, ну і відповідно зменшувати взагалі їх бойовий потенціал. Мається на увазі те, що це час, до якого є найбільш сприятливою можливість проводити певні контрнаступальні операції з боку українських захисників. Тому що далі справді росіяни можуть взяти певну паузу для того, щоб докомплектуватися, доозброїтися. Ну і зрештою, коментарі з приводу кліматичних умов, низьких температур і так далі. Ну, тут якби представники військової розвідки вже, в принципі, достатньо повно описали цю ситуацію. Тобто, в принципі, це вікно можливостей для Збройних сил України для того, щоб по максимуму видавити російських окупантів, принаймні з тих територій, де це зараз є, де це може бути зараз найлегшим. Але тут критично важливим моментом є постачання західного озброєння, є відповідно наявність в українських захисників не просто інструментів, які потрібні, так, але достатньої кількості цих інструментів, ну і відповідно засобів. Да? Тут в першу чергу ми говоримо про артилерію, про ствольну і реактивну, про снаряди і боєкомплект до цієї артилерії, ну і відповідно про керовані боєприпаси, які відстрілюються артилерійськими системами, ну і також про далекобійні засоби ураження, якими ми можемо чим далі, тим ще більш ефективно знижувати бойовий потенціал противника. Ну і тому це з одного боку це відповідно такий аналіз ситуації для нас з вами, а з іншого боку ось таке повідомлення, це теж своєрідний сигнал для наших західних партнерів, які теж чудово розуміють цю ситуацію, для того, щоб були прийняті відповідні політичні рішення для прискорення і збільшення об'ємів поставок необхідних Україні озброєнь. А зокрема, які плани у ворога? От розвідка повідомляє, що вони продовжать готуватися до великого наступу і, зокрема, будуть шантажувати нас знову газом, економічною ситуацією. Зокрема, можливо, вони також планують змінювати свою тактику на цей період. Безумовно, і про це свідчить значна кількість повідомлень про те, що росіяни продовжують готуватися до референдумів на цих окупованих територіях. В першу чергу мається на увазі південні регіони окуповані, так? Тому що росіяни розуміють, що ну, фактично вони зараз ідуть, грають в таке от випередження з часом, так? Тому що проведення цих референдумів дозволить росіянам, принаймні формально, з їхньої внутрішньої точки зору, оголошувати ці території територією Російської Федерації. Ну і відповідно вже ну якби задіювати там інші свої внутрішньополітичні пропагандистські механізми, так ну і принаймні вписувати це все в свою пропагандистську стратегію, що мовляв, от пройшло там умовно це волевиявлення, так і відповідно це вже територія Російської Федерації. Росіяни хочуть встигнути це зробити знову ж таки до настання холодів, для того, щоб ну принаймні формально для своєї пропаганди мати можливість ну скажімо так продовжувати утримувати ці території під своїм контролем. З іншого боку, вони поспішають, розуміючи, що Україна продовжує отримувати західне озброєння, і що розуміючи також, що Україна продовжує знижувати їх боєздатність і їх бойовий потенціал ударами і по їхній логістиці, і відповідно по місцях зосередження їхніх військ, по складах з боєкомплектами, командних пунктах і так далі. Тобто ви вважаєте, що вони таки встигнуть провести референдуми, бо ми знаємо, що неодноразово росіяни переносили дати цих псевдореферендумів. Зокрема, на це впливало те, як наші Збройні Сили відпрацьовують на Херсонщині, як в Криму. І в зв'язку з цим завжди пропаганда розповідала, що, можливо, навіть ці референдуми доведеться перенести. Але ви вважаєте, що вони до зими все-таки пройдуть? Я думаю, тут якби сама російська пропаганда, так мовити, розповідає більше, ніж вона на це розраховує, так? Тому що в останніми днями, останніми тижнями ми могли бачити повідомлення з російських джерел про те, що буцімто безпекова ситуація на цих окупованих територіях занадто складна для того, щоб проводити референдум, ну так як от він має бути проведений по процедурі, тому розглядаються альтернативи того, як можна дізнатися думку мешканців цих окупованих територій. І там якби ну
різні фантастичні версії, починаючи від онлайн виявлення і закінчуючи там походами від квартири до квартири. Але все це свідчить про те, що росіянам, ну це і це зрозуміло, це природньо. Їм цікавий не референдум не з точки зору процедури, щоб його провести, а просто з точки зору оголошення результатів. Тому я би трошки наш висновок скоригував в тому контексті, що росіяни готові ці результати оголосити, тому що вони вже для росіян вони вже є. Да? Тобто вони їх вже собі на коліні написали. Єдине, вони зараз шукають механізм, який би відповідав тій безпековій ситуації, яка зараз на цих окупованих територіях, для того, щоб не було занадто великої розбіжності між результатами оголошення, які буде оголошувати російська пропаганда, і тими умовами, і власне ходом референдуму, щоб це не було аж занадто, так би мовити, протилежні речі. Пане Тарасе, і до ще одного повідомлення від нашої розвідки. Вони повідомили, що у Росії складна ситуація з ракетами. Залишилося не більше 45%. Про це розповів представник української військової розвідки Вадим Скібіцький. Від початку повномасштабного вторгнення Росія витратила на удари по Україні більшу частину своїх запасів. Так, іскандерів та калібрів у РФ залишилося близько 20%, а гіперзвукових кинджалів – близько 30-40 штук, тому що їх не встигли запустити в масове виробництво. Через це вони використовують Х-22 і С-300, але й ці ракети вичерпуються. Тож розвідка очікує, що росіяни будуть використовувати інші засоби ураження, зокрема ураган, смерч – це те, що дозволяє здійснювати обстріл на короткі дистанції – до 100 кілометрів. Зокрема, якщо ракети закінчуються, як будуть діяти далі росіяни? І як розвідка повідомляє, що будуть використовувати ось ці недалекобійні ракети, це для того, аби знищувати нашу інфраструктуру та тримати психологічний тиск на населення? Ну, безумовно, росіяни вже досить серйозно вичерпали свій ресурс по особливо високоточній зброї, по далекобійних ракетах. Але ми повинні тут пам'ятати, що хоч ми зараз говоримо про ось ці от умовних там 45%, так, того, що росіяни вже використали, ми пам'ятаємо кількість цих ракет. Так, це тисячі ракет, випущені по території України. І ми розуміємо, що це майже половина, так, але все-таки менша половина. Тобто, в принципі, ми не повинні занадто розслаблятися, і ми повинні розуміти, що у росіян, враховуючи те, що це величезна воєнна машина, так, навіть при їхніх витратах цієї високоточної далекобійної зброї, все одно ці боєприпаси в них залишаються ще в умовно достатній кількості. Інша справа, що росіяни відчувають дуже великі складності з поповненням цих запасів. В першу чергу проблеми відчуває російський ВПК, і в першу чергу йдеться про калібри і іскандери, де є ключові, так би мовити, складові цих систем, в яких Росія залежна від імпорту. І в контексті ось цих економічних санкцій, обмежень, які введені проти російського режиму від початку повномасштабного вторгнення в Україну, росіяни розуміють, російське воєнно-політичне керівництво також, що, в принципі, поповнювати ці запаси ракет в тих об'ємах, так, в тих масштабах, які потрібні для проведення цієї війни, тобто, так, щоб виробництво нових ракет не відставало від кількості відстріляних ракет там за умовно там день чи за тиждень, так, то те, що використовується насправді російськими військовими. І от власне тут проблема. І тому росіяни змушені переключатися на старі запаси оці от ракети типу X, так, і взагалі використовувати комплекси С-300, які призначені для ураження в першу чергу повітряних цілей, але тим не менше там їх можна переналаштовувати для того, щоб вони вражали наземні цілі. Плюс ще росіяни ще перед тим, як вони перейшли на С-300, вони з території півострова Крим вони обстрілювали наші об'єкти цивільні в першу чергу з ракетного комплексу «Бастіон». Це взагалі протикорабельний комплекс. Тобто, ми бачимо, що російське командування розуміє проблему. Російське командування розуміє, що поповнювати запаси високоточної зброї, тої, якою вони хвалилися, і тої, яка становить для нас найбільшу небезпеку, в них не вийде. Про кінжали, в принципі, можна не говорити, тому що це, по-перше, не серійне виробництво, по-друге, ці 30-40 штук – це все, в принципі, що вони встигли зробити на цей момент. І зробити більше вони вже не зможуть, скоріше за все, враховуючи, знову ж таки, санкційні обмеження. Тому росіяни переключаються ось на такі, менш точні системи, які, тим не менше, вони теж несуть свій руйнівний потенціал. І, власне, росіяни в цьому контексті, це, на жаль,
це інструмент, який в принципі на цей момент їх задовільняє. Тому що, ну, якщо подивитися, як вони використовували ракетну зброю таку далекобійну перед цим, то ми побачимо, що тільки в третині випадків вони вражали цими ракетами військові об'єкти. Так, а відсотків 70 знищених цілей, це, на жаль, цивільна інфраструктура, промислова інфраструктура і так далі. Так, тому ну якби точність їх в цьому контексті дуже мало хвилює. І власне, ось росіяни будуть продовжувати, на жаль, це теж факт, використовувати цей свій ракетний арсенал, його залишки вже, скажімо так, для того, щоб продовжувати терор проти українського цивільного населення. Ну і відповідно, особливо в зимовий період, так, це справді тиск на додатковий тиск через ураження інфраструктури комунального господарства, так, ну і відповідно загострення взагалі ситуації в країні і максимальний тиск на українське політичне і військове керівництво от через такі терористичні акції. А от, зокрема, ось ці ракети Х-22 та С-300, вони ж будуть використовувати лише для обстрілу прифронтових територій? Не обов'язково. Ну, якщо говорити про ракети типу Х, вони використовуються, вони відстрілюються в тому числі із бомбардувальників Ту-22. От. І, власне, ну, якби в цьому випадку, якщо, наприклад, постріли здійснюються, запуски здійснюються з повітряного простору, наприклад, Республіки Білорусь, так, то, відповідно, ми розуміємо, що це вся північна протяжність українського кордону. Ми, власне, тут ми можемо говорити про те, що в мішенню для таких ударів будуть не тільки прифронтові території і прифронтові регіони нашої держави, але зрозуміло, що росіяни для того, щоб зробити цей їхній терористичний тиск, тиск терору максимальним, вони також будуть цілитися і в об'єкти інфраструктури, цивільні об'єкти в глибокому тилу для того, щоб пробувати максимально деморалізувати українське суспільство. А зокрема, кинжали 30-40 – це вже не так вже й багато, невелика кількість. Вони їх будуть використовувати для якихось певних об'єктів і для певних моментів. Я думаю, що вони будуть дивитися по ситуації, але тут знову ж треба пам'ятати про те, що наш противник використовує збройні сили не для вирішення воєнних задач в першу чергу, да? Так як це в принципі мало би бути. Ну і тоді було б їхні дії були б більш зрозумілими, і відповідно вони вкладалися в певний, в тому числі і більш такий от раціональний шаблон. Так, але російське політичне керівництво на сьогодні, ну і в принципі це традиційно, так, використовує збройні сили для досягнення в першу чергу політико-пропагандистських цілей. Тому в принципі, ми можемо бути впевнені в тому, що військові цілі для ураження, в тому числі і кінжалами, вони, звичайно, важливі для російського керівництва, але вони не в пріоритеті. Тому що росіяни чудово розуміють, що, ну, скажімо так, з точки зору от такої от воєнної логіки, да, використання їхніх збройних сил, ну, вони, якби, стратегічно вони вже програли. Тому, якби, їм тепер треба перейти до максимально ефективного поєднання політичного тиску і пропагандистського тиску, да, в тому числі там на українське суспільство, на західну спільноту і так далі, так, з тим, щоб це компенсувало і доповнювало, да, от, якби їхню воєнну діяльність, да, тобто активність їхніх збройних сил. Тому можна говорити про те, що ну, все-таки, на жаль, в першу чергу ми маємо переживати за об'єкти цивільної інфраструктури, ну, якщо говорити про удари тими самими кінжалами, навіть незважаючи на те, що їх не дуже багато росіян. А якщо аналізувати, як на них спрацьовує протиповітряна оборона? Ну, от з кінжалом тут якраз ситуація найгірша, тому що, ну, в принципі, він росіянами заявлений як гіперзвуковий боєприпас, так? І, відповідно, його швидкість польоту, вона в рази просто більша, аніж швидкість польоту звичайної, наприклад, крилатої ракети, так? От. Тому, в принципі, ну, якби з кінжалами наша нинішня система протиповітряної оборони практично повністю не справляється, так? Ну, але це, ну, тут треба розуміти, що, ну, насправді, в кінжал як боєприпас, так, він становить теж певну, так би мовити, певну загрозу і для західних систем протиповітряної оборони, тому що, ну, в принципі, західні ППО, вони, ну, якби не поки що не дуже готові протидіяти саме такому типу зброї. От. Але, ну, враховуючи те, що знову ж Україна перетворилася на полігон, в тому числі використання західних систем озброєнь, так, і в тому числі і західних систем протиповітряної оборони, тому що ми чекаємо зараз, ну, це трошки розтягнено в часі, так, але от останній пакет допомоги, цей великий на 3 мільярди від Сполучених Штатів, він включає сучасні системи протиповітряної оборони NASAMS, так, і от відтестувати ці системи, в тому числі і проти кинжалів, тут на нашій території, так, і відповідно розробляти їх уже з врахуванням тої інформації
про кінжали, яку вже зібрали західні розвідки, тому що, ну, ми можемо бути абсолютно впевненими в тому, що всі випадки використання росіянами системи кінжал на території України, вся можлива інформація, вона опинилася не тільки в руках українських військових розвідників, але в тому числі вона опинилася і в руках розвідок наших західних партнерів. Тому очевидно, що ну, в даному випадку системи протиповітряної оборони, в тому числі і ті, які будуть поставлятися нам Сполученими Штатами Америки, вони вже будуть по максимуму, ну, скажімо так, враховувати ось специфіку цього інструменту, який використовують росіяни. Тож сподіваємося, що дійсно нам дадуть ППО ті, які будуть допомагати нам збивати ось ці гіперзвукові ракети і загалом всі ракети, які летять з території Білорусі і Росії.